Старі колеса, двигуни, підшипники. Друге життя цього металобрухту стало можливим завдяки скульптору Миколі Мазуру. Створені ним з металевого непотребу фігури більше як 30 років не реконструювалися. Цьогоріч на їхню реставрацію з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Є прогнилості металу, є зіржавіння, тобто ту фігуру, яку будуть ремонтувати, з неї треба зняти всю стару фарбу, вирізати прогнилі елементи фігури, заварити їх іншими, погрунтувати і нанести фарбу. Об'їздив всю Європу, але подібного ніде не бачив. Так про скульптури Миколи Мазура розповідає член Національної спілки художників України Іван Юрков. Митець каже, єдина проблема нині – знайти фахівця для реставрації конструкцій. Бо якщо зволікати, скульптури ще більше зіпсуються від іржі. Хоча вони зроблені з металу, але метал теж руйнується. І його треба доглядати, а не знищувати, бо багато, навіть при житті Миколи, вже багато знищили робіт. Про складності у пошуку підрядника для реставрації каже і начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, саме через це минулоріч так і не освоїли 100 тисяч гривень, виділені на відновлення скульптур Мазура. Минулого року, здається, в другому півріччі ми виділили 100 тисяч на поточний ремонт фігур Мазура, але, на жаль, підрядника, який би якісно виконав ті роботи, не знайшлося. Цьогоріч відновлюватимуть скульптури, які знаходяться у парку імені Михайла Чекмана. Одну фігуру Миколи Мазура на Майдані Свободи ремонтуватимуть за кошти, зібрані волонтерами. Конструкції ж у сквері імені Шевченка, на думку комунальників, у кращому стані, тому про їхню реконструкцію наразі не йдеться. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.